Ці жовто-гарячі вогнища можна переплутати зі знімками спалахів на сонці. Та насправді це метастази в печінці рівнянки Алли Ткаченко. Спочатку був рак молочної залози. Її видалили. Пізніше видалили матку яйників. 10 років тому. Здавалося, все позаду. Та на черговому обстеженні. При обстеженні на УЗД виявили в печінці отвір. Аби дослідити його походження, жінка пройшла додаткове обстеження у спеціальній лабораторії, в якій побоювання лікарів не підтвердили. Сучасна апаратура не зафіксувала жодних утворень, а потім, через кілька місяців, як грім серед ясного неба. Через 4 місяці я знову звернулася на УЗД, просто для себе подивитися. І мені сказали, що цей утвір, і з мене запитав лікар, ви знаєте, що у вас? Я кажу, ні. Він каже, у вас метастаз в печінці. Я настільки була шокована, тому що за 4 місяці воно виросло в 2 рази. І ще одна операція. Після того, як видалили мені частину печінки, в мене після того було ще 3 рецидиви. І знову виснажливі курси хіміотерапії. Не всі жінки навіть переносять ці хіміотерапії, відмовляються буквально на 3-й хімії, жінки не можуть пережити настільки побічні дії. Воно постійно мутує наслідок лікування, наслідок пройдених всіх цих ступенів. Герцептин. Тільки завдяки йому метастази вдається утримувати від розростання і стабілізовувати стан жінки. У місяць потрібен всього 1 флакон цього препарату. Та от його ціна – 44 тисячі гривень. Герцептин. Він являється достатньо ефективним в даному випадку, але як буду без нього, напевно, буде наступна прогресія. І таких грошей за 10 років війни з лихом у жінки немає. Не дають їх із міського бюджету. Єдине, що хочу вам сказати на захист депутатів, що це обов'язок держави. 44 тисячі мовити не може, бо таких сум... Це значить, по закону я повинна умерти. Ще раз, це не наш обов'язок, це держави обов'язок. Та от держава ці ліки не включила у список необхідних, залишивши таких, як Алла Ткаченко, сам на сам хворобою. Враховуючи те, що закупівлі онкопрепаратів ще за 17-й рік до кінця не поставлені в Рівненську область, а 18-й рік і тим більше, я надіюся, на осінь ми отримаємо цей препарат в обласний онкодиспансер. Та Аллі Ткаченко чекати і переривати лікування не можна. Останній термін, коли має прийняти препарат, завтра, 26 червня. Тому і зважилася просити у депутатів. І мало не щодня, каже, оббиває пороги чиновників з простягнутою рукою. Бо позичили у всіх, кого можна було. І навіть, каже, її мама віддала гроші, які збирала на смерть. Наразі є всього 12 тисяч із 44 необхідних. Лікар Лілія Созонюк каже, Алла – приклад того, як жити попри усі діагнози. У мене є пацієнти, які по 15, по 20 років. Є. Це зовсім різний рак. По-різному люди відносяться від того, деякі поставили діагноз раку, вони спускають руки, не лікуються. Алла Ткаченко рук не опускає, вона лікується. І це бачите по ній. З 2007 року 11 років, слава Богу, не хоче вже. Алла Ткаченко каже, 3 роки тому у Баварії її готові були лікувати. Для цього треба було 30 тисяч євро. Вони казали, що це лікується. Ми лікуємо і без питань. Це для нас це є норма. То, що з чим ви боретеся в себе в Україні, і ви вважаєте це вже бідою найсильнішою, ми з цим працюємо. Та жінка каже, навіть не зазіхає на це лікування, їй хоча б грошей на цей місяць зібрати, бо жити хоче. Заради дочки та старенької матері, попри те, що дехто поза очі і навіть в очі, здивовано каже, о, то ви ще живі? Я дала життя, я дитині, я хочу бачити внуків. Я хочу дожити до того дня, коли... Мої внуки скажуть мені, бабусі, дякуємо тобі, що ми є. Це, мабуть, кожна жінка бажає цього – стати мамою, бабусею, прабабусею, відповідно. Тому вся ця боротьба моя, вона має сенс. Я впевнена. Що над нами зверху,
є очі, є Господь. Він милостивий, він всім допоможе. Я в це вірю. Допомогти Аллі Ткаченко і дати шанс на життя може кожен, перерахувавши гроші на картковий рахунок, який ви зараз бачите на екрані. Анна Хіночик, Тарас Зензелюк. Новини Рівного.